20 років творчого шляху – важлива подія для хореографічного колективу «Energy», який під керівництвом Ірини Сторонянської став справжнім символом мистецтва та краси. Ювілейний концерт, який відбувся у Буському народному домі, продемонстрував яскраві номери, що відобразили багатий репертуар колективу. Гості концерту, серед яких представники влади та діячі культури, привітали «Energy» з визначною датою. Сьогодні у стінах Буського міського народного дому відбувається справжня феєрія, справжнє мистецьке величне дійство. Адже саме сьогодні свій гарний ювілей, вже не перший, а другий круглий ювілей, 20 років, святкує зразковий ансамбль танцю «Energy», який сьогодні діє у Красненській територіальній громаді. Але стіни Буського міського народного дому завжди відкриті для талановитих креативних людей. 20 років – це багато чи мало. Та навіть для людини це вже поважний вік, коли людина несе відповідальність. А за спиною такого колективу сотні годин виснажливих тренувань, за спиною колективу тисячі діточок, котрих вивчили, котрих дали снагу до життя, котрі мають велике надбання за своїми плечима. Ми дуже тішимося тому, що такі прекрасні колективи так довго живуть. Бо саме в таких колективах вирощується, плекається наше найкраще майбутнє, наші діти. Допоки є такі колективи, доти ми впевнені, що наша Україна буде рости, розквітати, розвиватися. Перемога обов'язково буде за нами. Дякуємо всім творчим колективам Надбужжя. Вітаю вас, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, про захід, який сьогодні відбувається у Буську. Наш ювілей. Сьогодні моєму колективу 20 років. Ми не просто вирішили зробити, скажімо, відсвяткувати таке наше велике, наше велике таке дійство, наше велике свято, показати нашу роботу, показати те, що ми навчилися на протязі цих усіх років. Ми вирішили сьогодні зробити благодійне свято через те, що ми хочемо допомогти нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми можемо сьогодні працювати і можемо просто жити. Дякуючи їм, ми сьогодні так організувалися, вирішили показати те, що навчились. Хочемо показати, скажімо, рівень, тому що колектив наш вже має звання зразковий. І думаю, що ми надалі будемо працювати і надалі будемо намагатися стати ще кращими.